Начальник 25-го державно-пожежного рятувального поста у Хмельницькому Микола Гайдайчук сьогодні отримав подяку за допомогу захисникам батьківщини. Чоловік каже, за 12 років роботи рятувальником зустрічалися різні випадки порятунку людей. Пригадує останній. З ДТП витягував людину, яка сталася на вулиці Олімпійській. Там було зажито серйозне ДТП, то там ми вирізали, машину повністю розрізали. Тобто одна така ситуація була, коли людина була повністю. 1% життя давали, і він вижив. Через карантинні обмеження свято відзначали у вузькому колі, розповідає заступник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Андрій Козак. Нагородили тільки тих, хто отримав найвищі державні нагороди. Це ті, які і в цьому році працювали в зоні операції об'єднаних сил. Це ті, які гасили пожежу в Чорнобильській зоні. В цьому році за неповних 9 місяців в області вже ліквідовано більше 1100 пожеж. 120 людей врятовано від різних надзвичайних ситуацій. Це і на пожежах, і дорожньо-транспортних пригодах, і в тому числі на воді. 1900 боєприпасів часів війни були знищені тільки на території Хмельниччини, це не рахуючи операції об'єднаних сил. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.